Марічка, і це експериментальна серія відео відгуків про культурні події. Я не маю мистецької освіти, але я закохана в мистецтво. І вважаю, що мистецтво так само, як і освіта, має бути і є одним з найважливіших ідентифікаторів нації. Я хочу, щоб саме мистецтво було основною рушійною силою змін в Україні. Не політика, моє мистецтво людей. Я хочу зробити ці відео добрими, щирими, теплими і затишними. Я хочу, щоб пропали стереотипи про далекість сучасного мистецтва. Я хочу, щоб люди підходили до художників і питали, про що ж ця робота. Я дуже сором'язлива, але ж страха треба переборювати, правда? От і я буду. Я обіцяю не бути снова. Я обіцяю, що я не буду опускатися до рівня Богогащенок. І я обіцяю, що я буду говорити суб'єктивну думку, наближення до об'єктивної, як фінавитині. Ну, все, закінчимо з цією нотою і пішли на першу подію. Та-дам! 26 лютого в рамках закриття жіночого арт-проекту в шоколадному будинку відбувся показ від дизайнера Поліни Вейлер та художника Михайла Деяка. Поліна – молода дизайнерка, проте вже зарекомендувала себе у модній індустрії України. Вона була куратором фешн-програми Гогольфесту цього року. Вона мала успішні покази на Ukrainian Fashion Week, і саме її костюми були на дівчатах з групи Japante під час українського відбору Євробачення. Стиль Поліни дуже легко впізнати. Чому, спитаєте ви? Та тому, що її одяг зроблено з пластику. Цього разу вона зробила лише конструкції, а Михайло вже розмалював їх зсередини, написавши найвідоміші картини. Показ відбувався у найбільшій залі маєтку. В часи першого власника Могильовцева її звали Білою, а за його замовленням її сконструювали в стилі французького бароко. Показ супроводжувався живою музикою виконання студентів Лігєра, що також не дивно в стилі бароко. Місць моделі були балерини з Академії танцю Сержа Ліфаря. Хореографом була їхня викладачка Ольга Кевес. За словами Поліни, дуже відкрита і позитивна людина. Їхня співпраця мала відбутися під час Гогольфесту, коли вони працювали над колекцією, присвяченою Катерині Белокур. Але не сталося, що бажалося. Також замість зайчисок планувалася цукрова вата, придумана Вайдемаром Клюско. Але директор маєтку заборонив. Проте і цукрову вату, і співпрацю з Ольгою Кібас ми побачимо в наступних проєктах Поліни. Здавалося б, приходиш на показ і приносишся в часи Ренесансу. Проте концепт показу був контраст – сучасність і устої традиції, натуральність і синтетика. Thank you.
натхненна. Особисто в Поліни дуже швидко билося серце. А ось що чули інші глядачі. Я дуже рада, що в Поліни вийшло іменно вот удивити, скажу так. Мені точно. То есть не ожидала вот именно в такой концепции, потому что, честно, думала, что сначала музыканты будут играть как увертюру, предположим, да, а тут вот, а нет. То есть люблю повороты, когда идет вот не так, как, предположим, я себе как-то придумала. И мне нравится, насколько она смогла сочетать совместно с музыкой, с балеринами. Показ стал как действие, как перформанс, как одна история, и мне нравятся ее эксперименты с художником, потому что это вот, мне кажется, в том направлении, которое ее и дальше будет как-то вдохновлять, и больше интересных возможностей. То есть это следующая ступенька для нее, и я очень рада, и я приняла ее показ, ну, для себя. Вот. Дуже неочікуваний вход показ з балеринами. Насправді я вперше подібне щось бачу. Поліна зробила так, що вона здивувала і мене, і всі гості. Це дійсно такий історичний арт-проект, я би назвав це так. Так що Поліні великі оплески, вона молодчинка. Well, it was something different for me, you know, seeing the girls in different clothes, sugar candy or something. No, I don't. And who should I like? Okay. But the music was good, the performance was, I don't know, nice dance, and it's a really nice dawn, and I liked it. Очень прогрессивный дизайнер, который работает с альтернативными материалами. То есть это не ткани, это не кожа, не мех, это именно полимеры. Вот, и это на сегодняшний день достаточно смело. И вот это фьюжн, да, можно назвать, вместе с классическими балеринами, с этими детками из лицея, это, ну, мне кажется, находка великолепная, потому что просто дефиле сделать, это слишком просто. Ну, вот. А именно в коллаборации с классическими балеринами это великолепная подача. Я не уверен, что искусство это то, что должно быть в прямом ежедневном обиходе у человека. Искусство – это тот толчок, та эмоция, которой нужно наслаждаться. Это то, к чему нужно стремиться, но не иметь. Потому что если ты имеешь искусство, ты им обладаешь, и все. И на этом жизнь остановилась. На него нужно молиться. Оно как локомотив для всего остального.